І далі розмовляємо про фільм, репрезентація якого відбудеться в обласному центрі, про Тернопіль, місто якого нема. Говоримо із краєзнавцем Тарасом Циклиняком. Доброго ранку. Доброго. Телефон у студії 252597. Телефонуйте і ставте запитання. Отож, Тарасе, це фільм про Тернопіль? Це фільм навіть не про Тернопіль, це фільм про Тернопіль. Дійсно, про місто, якого немає. Я близько 6 років свого життя присвятив вивченню минулого Тернополя. І ця робота, цей фільм аматорський, який нам з хлопцями, з Андрієм Куляном і Василем Мізюком вдалося зробити, це, напевно, що... Мені так трохи прикро про це казати. Можливо, це якісь такі останні мої штрихи, останні роботи, пов'язані з цим. Тому що місто, на превеликий жаль, воно себе вичерпує. І, знаєте, існує така тенденція, що як тільки люди якось беруть від цього міста, ну, скажімо так, досягають якоїсь такої невеличкої планки, то вони або їдуть з Тернополя, або починають займатися чимось зовсім іншим. Тобто вони його виснажують, а не розвивають, чи як? До певної міри так. Тобто витягують з нього все, що можна, і просто покидають його. Угу. Я думаю, що десь відбудеться приблизно так само. Тобто це такий певний етап невеличкий для мене. Ідея. Як виникла ідея або задумка створити такий фільм? Зрозуміло, що мало зараз хто цікавиться історією, взагалі історією Тернополя. Ідея виникла насправді в хлопців. Тобто я не є автором цього фільму у буквальному сенсі. Тобто я його не розпочинав. Мені зателефонував десь восени зимою Андрій Кулян минулого року і сказав, що Тарас, слухай, ти цікавишся історією. Є Василь, який гарно знімає. Давай ми зробимо якийсь такий проєкт, щоб якось трошки наш Тернопіль розвивати в плані минулого. Угу. Тому що, на жаль, таких робіт є дуже і дуже небагато. І я підтримав цю ідею, накидав якийсь такий невеличкий сценарій, і ми швиденько поїхали, зняли людей. Угу. Потім я розписав, як би це мало виглядати, і хлопці змонтували. Угу. Це бізнесовий проєкт чи це просвітницький проєкт? Ні, це просвітницький проєкт виключно, ну, принаймні так я його для себе розумію і бачу. Чи можете привідкрити, ну, буквально поки що не відбулася, звичайно, презентація цього фільму, трошки занавіс, так? Про героїв цього фільму, так? Як обиралося? Як взагалі, чому брали довоєнний Тернопіль? Коли я обирав героїв, а людей насправді було багато, я маю честь знати багато людей, які можуть розповісти про довоєнний Тернопіль, я хотів обрати тих, хто б найкраще представляв громади довоєнні Тернополя. Я маю на увазі жидівську, як на старий манер казали, то мені образа слово «жид», польською і українською. Мені здається, що нам вдалося в цих чотирьох людях цю кожну частинку втраченого Тернополя якось вкласти і розказати про долю перших, других і третіх. Те, що стосується буквально людей. Пані Любомира Бойцун, краєзнавиця наша, відома архівіст. Станіслава Домбровська, боюся помилитися, також архівістка, рідна тернополянка. Ірина Максимів, праведник народів світу. Також корінна тернополянка, її чоловік фрагментарно, і пан Олег Швидкий, який приїхав до Тернополя із Східної України в 47-му році, якщо не помиляюся, і також мав дуже цікаві такі неповторні спогади про уже зруйноване місто. Угу. От, доля людей такі. Чому довоєнний? Довоєнний, тому що у нас відсутня колективна пам'ять, коли ми в сучасному Тернополі намагаємося знайти причину наших певних проблем. Якщо це культура, наприклад, або дороги, або які завгодно речі, то ми стикаємося з тим, що у Тернополі відсутня колективна пам'ять і відсутня якась така загальна ідея, загальне розуміння того, що варто було цінувати. Для більшості тернополян Тернопіль і минуле Тернополя пов'язане із радянським періодом.
Мені завжди це дуже прикро, тому що складається так враження, що до 44-го року нічого тут не було практично. От. І я саме тому займаюся тим, що було до. Бо прорадянський може розказати, будь-кого зупиніть на вулиці, він вам скаже, як там став викопували чи там будували якісь будинки. Угу. Я люблю довоєнний Тернопіль, тому що це місто з усталеними традиціями, які зараз відсутні у всьому, починаючи від кулінарії, закінчуючи говіркою, мовою. От. А те, що стосується уже Тернополя післявоєнного, ці речі абсолютно вони відсутні і вони для мене особисто не є цікавими. От тому довоєнний. Угу. Цих людей ви знали попередньо, от крім там Любомира Буцун, інші герої? Ви їх знали? Як ви їх шукали? Чи? Насправді це все така суцільна, легка містика і випадковості. З Любомирою Степанівною я до цього ніяких матеріалів інтерв'ю не записував. То ви знали, що вона є, так? Так, я дуже добре знав, що вона є, навіть трошки більше. І я так само до запису цього інтерв'ю я не спілкувався з пані Іриною Максимів, яка також часто дає всякі коментарі з приводу минулого історії. Олег Спиридонович, ми з ним раніше записувалися. І пані Стася, як я по-доброму кажу, також вперше я її побачив. Тобто це суцільний такий експромт, якщо так можна сказати. Ну а що вийшло, то вже кожен зможе побачити. Чуть-чуть привідкрити завісу, так само я кажу, про те, про що говорили в фільмі. Там одна конкретна тема, там, можливо, і культурне життя Тернополя висвітлювалося, і духовне життя, і мистецьке. Чи про що вони розказували? Коли я запитував людей про минуле, я хотів дуже передати їхні переживання і такі щасливі моменти дуже хороші. От, і я вибрав, з однієї сторони, можливо, якісь такі дуже банальні питання, а з іншої сторони, ті, які допоможуть зрозуміти Тернопіль навіть людині, яка ніколи в житті тут не бувала. Я питав про смак дитинства, що смакувало, питав про дитячі іграшки, питав про стосунки між людьми, про війну, про Голокост, про 39-й рік. От. І мені здається, що вдалося в цих питаннях поєднати з однієї сторони такі дійсно внутрішні переживання, а з іншої сторони розповісти, можливо, про те, що для декого і так є очевидним. Тобто про те, що Тернопіль до війни був іншим, не таким, як є зараз. Угу. Таким чином. Чотири таких історії, чотири долі, і от всі вони складають картину довоєнного життя Тернополя. Так, я вважаю, в повній мірі практично вичерпно. Тобто ці спогади, вони є цінні тим, що вони передають колорит старого Тернополя, якого не існує і більше ніколи не буде. Я хочу зараз запропонувати трейлер до фільму, щоб глянули, хоча б так заінтригувати так само глядачів. Так. Просимо. Це відео інтригуюче насправді. Приємно. Я думаю, Васильку, який, можливо, буде бачити оператор, то буде приємно. Скажіть, а ви бачили вже фільм, звичайно, повністю? Вам звичайно, він сподобався? Звичайно, я вже його стільки надивився, що він мені тут. Він вам сподобався? Я б його так не зробив, як його зробили хлопці. Але я думаю, що саме в цьому цінність. Цінність цього фільму полягає в тому, що його цікаві моменти обирали люди, які
не цікавляться історією настільки детально, як я. Угу. Я думаю, в цьому те, що їм було цікаво, вони так, і давали у так, фільм. Так, тобто там немає нічого, щоб їм не було цікаво. Їм, як людям, які до історії не мають такого великого відношення. Зрозуміло, що фільм побудований на інтерв'ю. Чи так, ні? Це інтерв'ю суцільні. Більше того, там навіть немає видів міста. Тобто хлопці категорично не хотіли давати сучасних вулиць. Ми спочатку трошки воювали, але я потім залишив ту справу, ну, довірився їм. Тобто це інтерв'ю, які поділені на категорії і доповнені такими невеличкими фрагментами старого відео і листівками. Велика кількість листівок з моєї колекції, все те, що я знаходив, все те, що я маю. Тобто розповідають там про вокзал і вокзал розбитий. Ну, там, наприклад, багато всього. Ще одне. Тернопіль. Це там, така інтрига. Це така гра слів, гра з Тернополем. Бачите, у нас дуже, ну, можливо, не настільки часто, але коли піднімається, то зразу розпочинаються суперечки з приводу того, як називати місто. Тернопіль, Тарнопіль, Тернополь, Тернополя і там багато-багато всього іншого. Я скажу відверто, коли я назву Андрійко придумав, за що йому дуже вдячний, бо воно дуже просто і дуже зрозуміло, так, то я все-таки хотів наших людей дражнити. Дражнити яким чином? Для одних ця назва не сприймається, тому що вона є польською, і хтось собі, на жаль, знаходить якісь в тому негативні моменти. От. А з іншої сторони, я хотів, щоб люди задалися питанням, чому А? І обов'язково клацати і подивитися, чому А. Ну, от і все. Тобто, насправді, це банально. А вдаватися в буквальні довідки, то, як казала пані Любомира Бойцун, існувала українська традиція Тернопіль і польська традиція Тарнопіль або Тарнополь. Ну, от і все. Тобто, я взяв минуле, взяв старе, взяв офіційну назву. А як хто до цього буде ставитися, ну, це вже така приватна справа. Яка тривалість фільму? Півтори години. Так задумали, що це... Як вже змонтувалося? Насправді, над монтажем ми працювали довго. Я в буквальному розумінні усі інтерв'ю дослівно переписав під текст. А потім просто обрав з того тексту найцікавіші, на мою думку, моменти. Насправді, якщо брати те, що я попередньо робив, то там десь години дві, напевно, мало бути. От. Але хлопці повикидали все лишнє і лишилися півтори. А робота над фільмом скільки тривала? От коли виникла задумка, коли починалася праця і от розмонтовано було? Задумка виникла, якщо я не помиляюся, якраз перед Новим роком, перед тими подіями всіма сумними, які на скрині відбувалися. І, здається, ми в середині січня зняли двох людей. Дуже важко було домовитися, тобто багато разів переносилося, бо старші люди, проблеми з здоров'ям, зима. А з іншої сторони, тоді, коли відбувалися в Києві ці події, було якось недоречно, тобто дзвонити і це все робити. Насправді, зроблено було це все оперативно, тобто Андрій подзвонив, сказав «треба», сказав «завтра, там, на таку-то годину». Ми прийшли, приїхали, це зняли і монтували. Я більше часу потратив на те, щоб це все описати, а Василь, напевно, що ну, місяць, ну, півроку десь. В загальному, від початку, коли це все виникла ця ідея, то десь півроку. Так. Для кого рекомендуєте цей фільм? Кому варто переглянути? Цей фільм, як на мене, є універсальним, і в цьому його найбільша цінність. Тобто цей фільм можна показувати, як на мене, від школярів до людей літніх, тому що там багато тем, вони не розжовані, тобто немає ніяких вступів. Наприклад, якщо людина не знає, що таке Голокост, то для неї, наприклад, буде великим запитанням, чому єврейське населення Тернополя німці вбивали. Ну, тобто, потрібен певна підготовка мінімальна. Мені здається, для учнів це буде як новинка, так, як навчання для старшого покоління, можливо, спогадами десь відгукнеться. Так, так, саме так. Ну, десь якось так. Думаю, що аудиторія буде дуже широкою, тому що дуже простий, зрозумілий формат і задіто теми вічні.
Угу. Отож, в суботу? В суботу в самому центрі міста Тернополя, на вулиці Валові, 5, в Карма Каве, на 4-ту годину. Приходьте в гості. Тобто тернополяни можуть прийти. Так, так. Далі він буде десь в прокаті, він буде десь транслюватися цей фільм. Я, чесно кажучи, чи можливо в продажу десь надійде, тому що я думаю, що люди хочуть подивитися, якщо ми вже так сьогодні рекламуємо його, якщо ми так вже розказуємо. В інтернет викладете. Дивіться, він буде зразу в інтернеті в той же день. Презентації в суботу просто ВКонтакті. Хто собі захоче, набере Тернопіль, міста якого немає, і там буде він залитий. На рахунок того, де він буде, зараз Андрій, наш автор цього всього проєкту, він хоче, щоб, грубо кажучи, його транслювали в Тернополі, тим більше на всякі події для гостей міста. І я думаю, що ми це зробимо. От. А де це буде, як? Я думаю, це можна буде чути з новин. Просто в суботу, в неділю набираєте в Google Тернопіль, місто якого нема. І дивитися. Я поки вам від Тернополя, напевно, дякую за те, що ви робите таку справу, за те, що ви пропагуєте і піднімаєте історію нашого краю. І далі вам удачі. Дякую вам. Дякую.